святе, бо цього дня вимагає. І диктує інтернет щоденне вірування. Яким будеш поміж мільйонів людства, набиваючи свій рейтинг серед боягузтва. Де істина, де мудрість, питаю, бо молитва де сутність. Де істина, де мудрість, питаю, бо молитва де сутність. Де істина, де мудрість, питаю, бо молитва де сутність. Де істина, де мудрість, питаю, бо молитва де сутність. Все мам сухо, і коли торкнеться тебе зрада чи туга. Я її поряд, я її голос кличу ізнутра. Мріє ціль, буде біль, більше біль, рісти. Навіть темна заметіль, гнилі цвіль, дивти. Сотні слів та й каміння накидають, не біда. Світла правда із перлин все доведе до кінця.